Цей двір у самісінькому центрі Рівного ще донедавна був одним із найнепривабливіших в місті. Тут збиралася наркозалежна молодь, а люди на підпитку справляли нужду просто перед вікнами квартир. Відвоювавши за допомогою міського голови прохід до Майдану Незалежності, мешканці будинку самотужки облаштували дитячий майданчик та загородили його. Проте отримали небезпеку з іншої сторони. Сусідська Рівнефармація розгорнула будівництво на їхній території. Весною аптека хотіла построїти рампу, чтобы загружаться к складам подъезжать. Категорически мы сказали нет, мы не разрешаем. Мы написали скаргу до головы Хамка, чтобы разглянули, что мы категорически против, потому что это наша территория двора. Подписи, жильцы подписали, пришел ответ, что никаких ремонтных работ проводиться не будет, кроме замены у них пластиковых окон. Проходит 2 или 3 месяца, получается, виходимо сьогодні на вулицю, йде повним ходом робота, а вони говорять, що роблять пожежний вихід, аптека. Люди занепокоєні, що тепер їх мирному існуванню настане кінець. Вони не хочуть, аби їхнім подвір'ям існували вантажівки з медпрепаратами. Тому звернулися до міського голови, депутатів та навіть прокуратури із вимогою захистити їх від свавілля сусідів. Проте у Рівнефармації такий розвиток подій вважають неправильним. Адже, кажуть, жодного закону вони не порушують, бо мають власний метр навколо будинку та й будують не рампу, а лише пожежний вихід. Згідно пожеж вимог в аптеці номер 1 має бути один вхід і один запасний вихід. Це робиться запасний вихід для того, щоб на випадок пожежі чи якихось надзвичайних ситуацій можна евакуацію провести людей тими дверима. На даний момент і на майбутнє, хай жителі не переживають, ніхто там товар не буде завозити, ніхто там товар не буде вигружати, машин там зовсім ніяких не буде. Це є запасний вихід. Завірянням фармацевтів мешканці будинку віри не ймуть, проте таки сподіваються на порядність сусідів. Інакше, запевняють, воюватимуть за власний двір, а у випадку порушення обіцянок відстоюватимуть свої права не словами та паперами, а ділом. Перекриють доступ до так званого пожежного виходу. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, новини Рівного.